Приготування смачного ді витонченого десерту – гете мистецтво. Тому шмат уваги надається не стільки смаковим якостям десерту, скільки знішньому вигляду і сервіровці. А покуль ми не досягнули той найвищої ступені кулінарного мистецтва, будемо на фаршированих яблучках тренуватися. Для приготування десерту з яблуком з варенням нам потрібно варення, цукор, сухари, сливки, звісно, яблучки, пожадано винні, кисло-солодкі, яйки, кориці і бадьян. По-перше, нам потрібно очистити яблуки і вирізати середину, щоб отримався такий кубочок з яблука. Гэта адзін з класічных дэсертаў, які будзе ідэальна апагеем любога абеду, бо асноўная задача дэсерту – асвяжыць і танізаваць. Очищеные яблоки помещаем у кипень на несколько хвилин, так, каб яны не развалились, и достаем их оттуда. Смазываем олеем форму для запекания яблок. Выкладываем яблочки. Починаем начинять их. Спочатку начиняем вареньем. Варенье у меня самое смачное, малиновое. Можна взяць і любое другое, але пажадана сунічнае. Я, канешне, рэкамендую малінавае. Можна таксама пасыпаць зверху цукрам, каб іх карамелізаваць. Для начинки нам так само потребна корица. Далее потребно отделить белки от желтков.
Белки взбиваем у пену. Желтки растираем с двумя лыжками цукру. Додаем сухари, корицу, шклянку вершку, моцно вымешиваем. Додаем взбитые белки и все перемешиваем. Начиняем наши яблочки. Отправляем в духовку на 15 хвилин. Знатно атрымаўся десерт. Таму наступны раз будзем гатаваць нешта з андрута, мільшпэйзаў ці коксаў.